Із розвитком мікрорайону Озерна розвивається і дозвільне життя громадян. Та це неможливо без навчання та отримання різного роду інформації. І саме бібліотека є таким навчальним осередком. Сьогодні в нас відбулося свято. Свято, яке називається «Бібліотека території єдності», яке включило в себе відкриття Центру електронного обслуговування громадян мікрорайону Озерна. Відкриття центру із надання інформаційних послуг для жителів мікрорайону – справжнє свято. Тепер, окрім читання книг, люди можуть скористатися і іншими новими послугами. Оплата комунальних, оформлення субсидій, електронний зв'язок із органами влади. Відтепер усе це можливо здійснювати саме тут. Ми надаємо послуги – це онлайн-зв'язок з органами місцевої влади, це допомога комунальні послуги сплатити, це допомога людям, які звертаються в ЦНАП і не всі знають, як написати заяву, як звернутися. Тобто така допомога надається. Допомога, в нас дуже гарна електронна база, каталог. Електронний каталог, який має доступ до всіх бібліотек міста. Це ноу-хау стане ще інноваційнішим за підтримки народного депутата України Сергія Лабазюка. В бібліотеці з'явився 32-дюймовий сучасний телевізор. Роман Кухаришин, представник народного депутата, каже, бібліотека – це те місце, де починається будівництво свідомого суспільства. Україна намагається йти до громадянського суспільства, і без книги, без знань, ну, мабуть, то є неможливим. Також дехто може сказати, що професія бібліотекаря, можливо, не така значна, як будівельника, лікаря, але, мабуть, це може сказати лише недолуга людина. Бо дійсно, роботу бібліотекаря, її на перший погляд, можливо, не видно, але разом з тим вони приймали і будуть приймати участь в розвитку людини, особистості, суспільства. Така допомога від народного депутата та фонду «Ми поруч» є постійною та системною. Неодноразово нардеп надавав бібліотекам нові видання та підтримував їх матеріально-технічний стан. Я думаю, що оцей центр інформаційних електронних послуг, який тут відкритий, що збільшення площі дасть змогу в майбутньому виховувати дітей не лише на телебаченні, чи планшетах, чи інтернеті, а й зробити з даної бібліотеки таку меку розвитку суспільства. До цього моменту бібліотеку відвідувало понад 2000 мешканців мікрорайону. Тепер працівники сподіваються, відвідувачів та роботи стане набагато більше.